Але от чи буде у нас покращення ситуації з коронавірусом? Поки навіть не в усіх областях пом'якшують карантин. У Києві і ще низці регіонів відклали повне відкриття ресторанів і спортивних клубів. Також у столиці обмежують кількість людей, що користуються метро, бо забагато інфікованих. Загалом по Україні другий день поспіль фіксують більше 500 нових випадків коронавірусу. До чого йдемо? Давайте запитаємо про це у головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю. Ось у деяких країнах, у Вірменії, в Ірані, кажуть, що у них почалась вже друга хвиля коронавірусу. От чи не загрожує це і нам? Бо українці, як ми бачимо, дещо розслабились, будемо відвертими, і не дуже уважно виконують рекомендації медиків щодо захисту від інфікування. Чого ви очікуєте? Вірменія показує той приклад, який не потрібно повторювати. Коли відпускаємо обмеження карантинні, все це значить, що це не значить, що карантин закінчився і не потрібно виконувати норми, які прописано Міністерством охорони здоров'я. Це значить, що треба дотримуватись цих норм і пом'якшувати саме ті сфери економіки, які прописуються, і чітко слідкувати протиепідемічним нормам, які запускаються. В першу чергу людям носити маску сьогодні в приміщеннях, мити руки або обробляти їх антисептиком і дотримуватись соціальної дистанції. Для бізнесу, для сфери економіки, будь-то ресторан, будь-то спортивний зал, будь-то транспорт, засіб для пересування, там є чіткі норми, яких потрібно дотримуватись. І в першу чергу сьогодні треба дотримуватись норм, а не думати про надприбутки або прибутки, оскільки не дотримуючись норм, можна втратити і ті прибутки, які сьогодні є. Тут треба знайти оцей баланс, золоту середину і рухатись вперед. Тільки таким чином, плавно і поетапно виходячи з карантину, ми не дозволимо виникнути другої хвилі або спалаху коронавірусної хвороби уже влітку цього року. А наскільки ми близько чи далеко до цієї золотої середини? От ви допускаєте той варіант, що посилений карантин доведеться повертати, наприклад, знову зупиняти транспорт, закривати магазини? Чи такого варіанту вже точно не буде? Ну, я б не сказав би, що такого варіанту точно не буде. Хотілося б, щоб його не було. Хотілося б, щоб всі норми, які прописуються, виконувались, і ми спокійно вийшли з карантину. Сьогодні ми бачимо, що більшість областей наближається в нас все ж таки до цифри 12 на 100 тисяч населення, і динаміка в цьому випадку може бути позитивною. В той же час є динаміка росту в інших областях, тому треба оцінювати кожну область. І сьогодні, коли адаптивний карантин вже працює, регіональні комісії техногенно-екологічної безпеки на місцях бачать, які сфери впливають на це поширення і можуть приймати певні такі протиепідемічні обмеження жорсткіші, ніж є в загальнонаціональному карантині. Що ви, пане Вікторе, можете відповісти тим, хто стверджує, що не можна довіряти нашій статистиці щодо коронавірусу? У нас справді робиться достатньо тестів? Сьогодні я можу чітко сказати, що Міністерство охорони здоров'я не скриває жодної статистики. Чітко публікуємо дані про захворюваність, про смертність і про кількість тестів, які ми проводимо, як методом полімеразної ланцюгової реакції, так і імуноферментного аналізу. Переглядаємо алгоритми тестування і робимо все можливе для того, щоб збільшити кількість тестів, враховуючи нашу як економічну складову, так і лабораторні потужності. Ну і неприболюче питання, чому й досі у нас стільки інфікованих серед лікарів? От в чому тут причина? У них і досі нестача захисних костюмів, інших засобів захисту, чи ще в чомусь ця причина? Ми говорили про цю причину, і це, знову ж таки, одна із причин, чому варто довіряти українській статистиці, оскільки ми не приховуємо захворювання серед медичних працівників. Напевно, це вперше за всі спалахи і епідемії, які існували в нашій країні. Чому так відбувається? Тому що питання інфекційного контролю, а це комплекс заходів, який захищає і медичного працівника, і пацієнта, який перебуває в лікарні, це не одного дня або місяця справа, щоб налагодити цю систему. Це повинен бути комплексний підхід, який
розпочинається з будівництва закладу, який повністю відповідає, дозволяє унормувати потоки хворих, забезпечити належний інженерний контроль, вентиляцію, наприклад, яка повинна працювати, боксовані приміщення. Це все впливає потім на захворюваність, в тому числі медичних працівників. Забезпеченість засобами індивідуального захисту в інфекційному контролі стоїть як четвертий етап. Це останній такий форпост захисту. На жаль, в нас немає таких умов, тому ми розпочали забезпечувати саме медичних працівників засобами індивідуального захисту для того, щоб унеможливити їх подальше інфікування. Сьогодні забезпеченість лікарень засобами індивідуального захисту достатня, але в той же час продовжуються закупівлі ЗІЗів для того, щоб забезпечити 100% гарантований запас, місячний запас в кожному закладі охорони здоров'я, який надає медичну допомогу хворим з коронавірусної хвороби. Дякую вам за ці відповіді. Віктор Ляшко, державний санітарний лікар, був на зв'язку зі студією нашої програми.